Вітаю глядачів. Наближаюся до кордону з штатом Нью-Мексико, штату Техас. Можуть бути перепади з інтернетом. Валю на великій швидкості, навколо мене прері та койоти. Хотілося б сказати пару слів відносно етики, тому що саме етика відносин є дуже-дуже великою проблемою. Так, вже пішов запис, вже бачу, що Facebook бачить, що дуже поганий коннекшн. Ну, добре, нехай буде так. Відео після публікації буде все одно нормальної якості. Я хочу людям сказати, що якщо ви хочете побудувати нове світле суспільство, то його не можна побудувати старими брудними методами. І тому я буду працювати, я думаю, ще над уставними статутними документами, які люди, які хочуть бути в організації, частиною цієї організації, повинні будуть ретельно вивчати, погоджуватися з ними і намагатися жити за цими правилами. Тому що я бачу, що, по-перше, наприклад, закінчився конгрес, вже двоє, як мінімум двоє, здогадалися просити гроші у громади, при цьому кажучи про те, що вони були учасниками першого національного українського конгресу. Люди або не розуміють, що це не етично, або їх цьому там не навчили, не привчили, або люди йдуть на ганебний вчинок, повністю розуміючи, що вони роблять. Цього робити не можна. Сподіваюся, що це відео побачать, ну, я впевнений в тому, учасники конгресу і ті, хто хотів на ньому побувати. Не можна просити грошей, асоціюючи себе з конгресом. Організація, яку ми вирішили створити, вона складається з самодостатніх людей. Якщо ти байдикуєш, якщо ти ніде не працюєш, або живеш за якусь мізерну пенсію, при цьому ти ще не стара людина, то не може бути твоя участь у конгресі якимсь приводом для того, щоб тобі хтось давав якісь гроші. Люди, якщо захочуть дати гроші, вони дають їх організації. А організація, її керівництво вже приймає рішення, кому і як ці гроші передаються. Бо гроші є не само метою якоюсь, а лише одним з інструментів, одним з засобів досягнення мети. Далі. Один з учасників конгресу оголошує про те, що він вирушає на передову і буде там якісь там ідеї конгресу продвигати і все таке інше. І цей учасник на цю передову ніяк вирушити не може. Я думаю, що треба поводити себе набагато скромніше. І якщо ви прийняли рішення іти на передову і захищати територіальну цілісність України, не треба про це оголошувати, вже не кажучи навіть один раз, а оголошувати про це декілька разів, декілька днів, підряд, чи яке правильне слово. Не треба з цього робити якусь саму справжню, як у вас називається, піар-акцію. Хочеш захищати батьківщину, ідеш в той добровільчий підрозділ, який тебе приймає, отримуєш зброю і захищаєш. Якщо ти там десь через пару днів, після того, як ти вже на передовій, вже на фронті, тоді ти щось запостиш, це зовсім інша справа. А оголошувати, проголошувати і під це починати розказувати, як не вистачає технічних засобів, засобів зв'язку, грошей не вистачає, їсти нема на що, дайте грошей, вибачте, але це шахрайство. Це є шахрайство. І якщо
людина цього не розуміє, то я зараз в прямому етері це пояснюю. Для тих, кого є звичка кудись якби пролізти, і потім, прикриваючись прапором організації або події такої, як перший національний український конгрес, і потім під цим прапором збирати якісь гроші або розказувати, як там на передовій щось не вистачає, я хочу цих людей попередити, щоб вони не робили дуже велику помилку. Бо ця так звана політична кар'єра дуже швидко закінчиться. Далі. Дзеркало тижня. От мені кажуть, давайте, об'єднуйтесь, там, Гриценко, от, підтримайте Гриценко, він же ж такий, там, демократичний і все таке інше. От дивіться, я нічого про Гриценко погано не казав ніколи і казати не буду. Але є таке видання, яке називається «Дзеркало тижня». Чули про таке, да? І от «Дзеркало тижня» було одним з перших, які сказали неправду про перший національний український конгрес. Обрехали, обляли лайном. Це називається так. І так трапилося, що головним редактором цього видання є Юлія Мостова, яка є дружиною Анатолія Гриценка. Це називається етика. Я думаю, етично, якщо ви вважаєте себе демократичними якимись силами, було, ну, хоча б нічого не казати, а придивитися уважніше, що то за конгрес, чому люди туди зібралися. Не роздивлятися біографії людей, які ви все одно не знаєте. Ви зі мною поруч не крокували через мої університети. А вивчити, спокійно вивчити, чого збираються ці люди. Що вони пропонують, що вони хочуть, що там за ідеї. І от коли це все бачиш, всю цю ганьбу, починаєш думати, як ці люди хочуть побудувати якусь нову країну. Це просто неможливо. Це просто неможливо. Навіть якщо ці люди якимсь чином здобудуть владу, поженуть всіх там, ну, наприклад, олігархів, да, або всіх покарають там всіх вбивців, ще що. Ці люди, їх етичні норми настільки низькі, що вони не відрізняються від того, що ми бачимо відбувається в Україні. Люди з низькими етичними нормами, вони не можуть, абсолютно не можуть побудувати нове суспільство, тому що вони побачать можливість десь там щось хапанути, десь щось домовитися, десь протекціонізм, своїх просувати, чужих там, якби, створювати перепони. Ці люди абсолютно не думають про те, що краще для загальної справи. Ці люди думають лише про себе. Ці люди думають лише про себе в тому чи в іному вигляді. Тому я прошу всіх звертати на це увагу. Андрій Позняков, я тебе попереджую. Ще раз я почую, що ти збираєш якісь гроші. Будь на що, ти дуже про це будеш жаліти. Я тобі це обіцяю. Я за тебе заступився, ти мені соплями весь китель обмазав, який ти мені вдячний. Чогось я не розумію. Люди, за яких я заступаюсь, люди, яким я намагаюсь врятувати від цієї системи людожерства, ці люди на перевірку якийсь... Ну, не те, що не вдячні, а взагалі не зрозуміло, що там взагалі в голові. Які збори грошей? Олексій, ти теж знаєш, да? До кого я зараз звертаюсь? Які збори грошей? Якщо вам не вистачає грошей, ви йдете працювати. Ви не можете заробити на території України, шукайте на території Польщі. Не можете на території Польщі, шукайте на території Іспанії. Не можете на території Іспанії, знайдіть на території Німеччини, Сполучених Штатів, де завгодно. Людина, яка не є інвалідом, я вже мовчу, навіть люди з цими спеціальними потребами можуть заробити грошей. Людина, яка не боїться праці, не боїться ризику, не боїться свою сраку підняти з дивану, завжди можна заробити грошей. Не треба мені розказувати, як погано живеться.
Я повторюю, що всі люди, які хочуть долучитися до організації, які хочуть бути членом організації, дивіться, будь ласка, за своїми етичними стандартами, етичними нормами. Мені починають розказувати, що, ну слухайте, да, вас сплагіатнічили, вас клонували, да? Шишкін, Жординський і Мухачов, наприклад, да? Я показав докази і знайшли відео, яке було в загальному абсолютно доступі. Це було, коли вбили Аміну Окуєву. І я пам'ятаю, відео там розірвалося на дві частини. В другій частині, це було 10-го, не то вересня, не то жовтня, здається, жовтня, де я сказав на весь Фейсбук про Український народний трибунал. Зрозуміло, що цю ідею поцупили і почали видавати другі люди, наприклад, за свою. І мені кажуть, слухай, ну ти закрий на це очі, бо це ж треба нам об'єднатися і всім разом. Ні, я не повинен закривати на це очі. Люди, які поцупили ідею, щоб я з ними об'єднався, для цього їм треба, я сказав, зняти корону, відставити в сторону свою гетьманську булаву і прийти і для початку вибачитися. Вибачитися для початку. А потім сказати, будь ласка, ви є джерелом цих ідей. Ви є той наконечник того меча. Ви пропонуєте конкретні, дієві. Будь ласка, прийміть нашу допомогу, прийміть нашу участь. Ми хочемо з вами об'єднатися. Оце називається об'єднання. А те, що ви мені пропонуєте, деякі, от, та ти закрий очі, та це треба ж об'єднатися, та нічого страшного. Ні, не пропонуйте мені свої шалавні подвійні стандарти. Я не буду за ними жити. Я не буду їм... Я колись жив по цим подвійним стандартам. Мене зайняло роки, щоб від них позбавитися. І я назад в це багно не піду. Не я буду вас слухати, а ви будете мене слухати. Я вам кажу, як правильно. Якщо люди клонують ідеї, ці люди повинні вибачитися, признати, що вони етично неправі. Так не робиться в світлому, сучасному суспільстві. Так не робиться. Треба вибачатися, признавати свою неправоту, і тільки після цього можна спокійно сідати і розмовляти про об'єднання зусиль. Тому що люди, які дозволяють собі неетичні, ганебні вчинки, вони і далі будуть їх собі дозволяти. І вони будуть, чим більше відповідальність, чим більше влада, чим більше можливості, тим більше ганебними ці вчинки будуть. Що тут не зрозуміло? Це аксіома. А мені починають мене вчити, як треба жити, да? Як треба об'єднуватися. Треба створити ядро, нуклеус, чистоти. Люди повинні зрозуміти. Люди, багато людей поїхали на конгрес, їх ніхто не змушував підписувати і ознайомлюватися з якимись бумагами етичних норм. І може це був недолік, може я не встиг цього зробити. Але я зараз звертаюсь до вас з цього відео і я вам кажу. Подумайте про те, що може собі дозволити американський студент. І чи може те ж саме собі дозволити американський конгресмен? Ні, він не може. Тому і у вас, і на вас є відповідальність за свої слова, за свої вчинки. Конгресмен не може казати поганих слів на другого конгресмена. Якщо вам хтось не подобається, і я знав, що на конгрес їдуть люди з історією якихось непорозумінь, розборок, взаємних звинувачень. Але на конгресі ви всі побачили, що означає Україна понад усе. Ви пам'ятаєте той випадок, коли той лікар-психіатр хотів вийти з конгресу, коли він образився, і як я пояснив людині простою логікою, що зараз в нього не Україна понад усе, а його власне его. І що людина зробила? Вона це зрозуміла за декілька секунд і повернулася на своє місце. І я вам пояснюю.
Ви хочете будувати світле майбутнє. Ви повинні бути світлими людьми. Спробуйте. Це трошки незручно. Це трошки незручно не брехати. Це трошки незручно не збирати гроші під якусь тему. Це трошки незручно. Але це варто того. Це варто того. Я сподіваюся, що до цих питань я більше повертатися не буду. Світле майбутнє, світле суспільство починається з світлих людей. І будуть нові люди приходити. І старі люди будуть йти геть, споплюживши ідею, заньбивши свою репутацію. Це абсолютно нормально. Це абсолютно нормальний процес. Не треба сильно перейматися. Не треба розказувати мені, як треба було кожного там перевіряти дуже сильно. Не треба. Конгрес і конгресмени зібралися разом і зробили велику роботу, велич котрої ніщо у порівнянні з вашими дрібними цей метушнею. Метушнею, це інакше не називеш. Хто не так там щось зробив, хто не такий патріот, хто там більш чесний, хто там... Це все метушня. Але тим, хто приймав участь в цій історичній події, треба пам'ятати про свій імідж, свою репутацію. І в нашій організації ніхто нікого ні в чому і ніколи не звинувачує. Для цього є Служба безпеки і для цього є керівництво. Якщо ви когось підозрюєте в конкретній співпраці з корупціонерами або російськими чи проросійськими будь-якими організаціями, для цього є Служба безпеки. А свої кухонні, домашні ці розслідування, будь ласка, залиште їх. Залиште їх. Сучасні люди цим ніколи не займаються. Це вважається ганебною справою. Коли ви створюєте якусь групу, в якій ви збираєтесь займатися або інформаційною політикою, або, наприклад, роботою по тому, щоб кандидата в президенти зробити інформативну кампанію, або розвідкою займатися, або систематизацією там, юридичних документів чи ще що, вам треба займатися своєю справою, а не перетворювати це в якийсь постійні розбори, постійне з'ясування відносин. Я дуже прошу всіх про це пам'ятати. Я дуже прошу вас починати саме себе. Тому що світлу державу, сучасне суспільство, гідних, вільних людей можуть побудувати лише світлі, вільні і гідні люди. А не люди, які шукають будь-якої приводу для того, щоб доказати, що він краще за іншого. Ніхто не краще за інших. На одних людях більше відповідальності, на других людях менше відповідальності, але ми всі абсолютно однакові. Ми всі абсолютно однакові. Дякую за увагу.